Ми вже провели в Кам'янці не один брейданс-фестиваль, які проходили доволі таки успішно. Сьогодні в Кам'янці від Подільського відбувається брейкданс батл. Таких масштабів організації ще не було. Ми постаралися зібрати всю Західну Україну. Я Віталій, команда Underflow B-Boys міста Чернівці. Ми сьогодні приїхали до вас в гості, було просто причудово. Загалом тут дуже класно. Можете приїхати і подивитись. Хлопці, які просто роблять фестиваль в Кам'янцях, молодці. Їм це вдалося. Рівень показали високий, були судді з Києва, зі Львова та Кам'янця. Всім привіт. Зараз у нас на танцполі B-Boy Slon. Це батько Кам'янець-Подільського брейкдансу, який прокачує своїм футворком, своїм ап-роком цей танцпол. А молоде покоління брейкерів, які вже давно захоплювалися цим бібоєм, намагаються вловити всі елементи його брейкдансу. Також тут присутня команда Texas Team, яка й організувала це дійство за допомогою всіх діячів культури Кам'янця-Подільського. І я думаю, це дійство допоможе молоді правильно збагнути ту культуру, яку ми стараємося прокачати для Кам'янця.